а каптани ботфорти Урфіна були зеленого кольору. Жовани мали капелюхи гостроверхі з широкими крисами, під якими гойдалися срібні дзвіночки. Урфін Джус терпіти не міг дзвіночків і носив капелюха без крисів. Добросерді жовани часто плакали, а в похмурих очах Урфіна ніхто ніколи не бачив жодної сльозини. Минуло кілька років. Одного разу Урфін Джус відвідав Гінгему і попросив стару чаклунку взяти його у прислужники. Зла чарівниця дуже зраділа. Продовж століть жоден з жуванів не виявив бажання добровільно служити Гінгемі, а всі її накази виконувалися лише під загрозою покарання. Тепер у чаклунки з'явився помічник, який ревно виконував усілякі доручення. І що неприємніше для жуванів були розпорядження Гінгеми, то охочіше передавав їх Урфін. Похмурому столяру особливо подобалось ходити по селах голубої країни і обкладати жителів даниною. Стільки-но й стільки гадюк, мишей, жаб, п'явок і павуків. Жувани страшенно боялися гадюк, павуків та п'явок. Одержавши наказ збирати їх, маленькі боязкі чоловічки починали ридати. При цьому вони знімали капелюхи і ставили їх на землю, щоб дзвіночки своїм колотанням не заважали їм плакати. А Урфін дивився на сльози своїх земляків і злісно реготав. Потім призначеного дня з'являвся з великим кошиком, збирав данину і відвозив її до печери Гінгеми. Там це добро вживалося в їжу чаклунки або використовувалося на лихі чари. Одного разу злюща Гінгема, яка ненавиділа всенький рід людський, задумала його знищити. Для цього вона накликала жахливий буревій і спрямувала його за гори, за пустелю, щоб він зруйнував усі міста, усі села і під уламками поховав усіх людей. Та цього не трапилося. На північному заході чарівної країни жила добра чарівниця Вілліна. Вона дізналася про підступний намір Гінгеми і знешкодила його. Вілліна дозволила ураганові захопити у Канзасському степу лише один маленький будиночок-фургон, знятий з коліс і поставлений на землю. За наказом Вілліни вихор приніс будиночок у країну жуванів, скинув його на голову Гінгеми, і недобра чаклунка загинула. На подив Вілліни, котра прибула, аби поглянути, як подіяли її чари, у будиночку виявилась маленька дівчинка Еллі. Вона вбігла за своїм улюбленим песиком Тотошком до будиночка саме в ту мить, коли вихор підхопив і поніс його. Вілліна не могла повернути дівчинку додому і порадила їй йти по допомогу до Смарагдового міста, центру чарівної країни. Про повелителя Смарагдового міста Гудвіна Великого і Жахливого ходили найрізноманітніші чутки. Вони стверджували, що Гудвін дуже легко насилав на поля вогненний дощ або наповнював усі будинки пацюками та жабами. І тому про нього вели мову пошепки й озираючись. Раптом чарівник образиться на яке необережне слово. Еллі послухала добру фею і подалася до Гудвіна, сподіваючись, що чарівник не такий вже і страшний, як про нього розповідають, і допоможе їй повернутися до рідного Канзасу. Тоді дівчинці не довелося зустрітися з похмурим столяром Урфіном Джусом. Того дня, коли будиночок Еллі розчавив Гінгему, Урфіна не було побіля чаклунки,
Він пішов у її справах до найвіддаленішого місця блакитної країни. Звістка про загибель Чаклунки викликала у Джуса подвійне почуття і жаль, і радість. Він шкодував, що втратив могутню покровительку, але розраховував тепер скористатися скарбами та владою Чаклунки. Навколо печери було безлюдно. Еллі з Тотошком пішли до Смарагдового міста. У Джуса виникла ідея поселитися у печері і оголосити себе наступником Гінгеми та повелителем Блакитної країни, адже боязкі жувани не наважаться цьому перечити. Але закіптюжена печера з в'язками копчених мишей на гвістках, з опудалом крокодила під стелею та іншими знадобами чаклунського ремесла видалася такою похмурою і вологою, що навіть Ургін здригнувся. «Бр!» – пробурмотів він. «Жити в такій могилі? Ні, красненько дякую». Ургін став розшукувати срібні черевички чаклунки, бо знав, що Гінгема найбільше дорожила саме ними. Однак даремно він обшукував печеру. Черевичків не виявилося. «Ух-ух-ух!» – насмішкувато пролунало з високого сідала, і Урфін здригнувся. Згори на нього дивились здоровенні жовті очі пугача, що світилися у темряві печери. «Це ти, Гуаме?» «Не Гуаме, а Гуамо Колотокінте», – будючно заперечив пугач. «А де ж інші пугачі?» «Полетіли. А чому ж ти залишився? А що мені робити в лісі? Ловити птахів, як прості пугачі і сови? Фе, я досить старий і мудрий для такого клопітного заняття». У Джуса промайнула хитра думка. «Слухай, Гуам!» – пугач мовчав. «Гуамоко!» – мовчання. «Гуамо Колотокінте!» «Слухаю тебе!» – озвався пугач. «Хочеш жити у мене? Я годуватиму тебе мишами і ніжними пташенятами». «Не задарма, звичайно!» – буркнув птах. «Люди, побачивши, що ти мені служиш, вважатимуть мене чарівником». «Непогано придумано», – сказав пугач. «І на початку моєї служби повідомлю, що ти даремно шукаєш срібні черевички. Їх забрало маленьке звірятко невідомої мені породи». Зірко оглянувши Урфіна, пугач запитав: «А коли ти їстимеш жаб і п'явок?» «Що?» – здивувався Урфін. «Їсти п'явок? Навіщо?» «Бо така їжа годиться злим чаклунам по закону. Пам'ятаєш, як Гінгема сумлінно поїдала мишей і закушувала п'явками?» Урфін згадав і здригнувся. Їжа старої чаклунки завжди викликала у нього огиду, і він під час сніданків та обідів Гінгеми під будь-яким приводом виходив з печери. «Послухай, Гуамоко, Гуамо Колотокінте», – улесливо сказав він, – «а чи не можна обійтися без цього?» «Я тобі сказав, а далі твоя справа», – сухо закінчив розмову пугач. Урфін, зітхнувши, зібрав деякі речі чаклунки, посадовив пугача на плече і пішов додому. Зустрічні жувани, забачивши похмурого Урфіна, злякано шарахали вбік. Повернувшись до себе, Урфін зажив у своєму будинку з пугачем, уникаючи людей, не люблячи нікого, не знаючи любові інших. Чарівний порошок. Незвичайна рослина. Одного вечора знялася страшенна буря.
гадаючи, що бурю викликав Орхін-Джюс. Жувани щулися зі страху і чекали, що їхні будиночки ось-ось розваляться. Та нічого такого не трапилось. Зате, прокинувшись уранці і оглядаючи свій город, Орхін-Джюс помітив на грядці з салатом кілька яскраво-зелених незвичайних паростків. Напевне, їхнє насіння заніс у город буревій. Але з якої частини країни вони прилетіли, назавжди лишилось таємницею. «Тільки не сполов грядки», – пробурчав Орхін-Джюс, – «і ось знову лізуть ці бур'яни. Ну, чекайте, увечір я з вами розрахуюся». Орхін пішов до лісу, де в нього були розставлені пастки, і пробув там цілий день. Криючись від гуама, він захопив із собою сковорідку й олію, засмажив жирного кролика і добряче поласував ним. Повернувшись додому, Джюс зойкнув від здивування. На салатній грядці піднялися в зріст людини могутні яскраво-зелені рослини з продовгуватими м'ясистими листками. «Оце так штука!» – вигукнув Орхін. «Ці бур'яни не марнували часу!» Він підійшов до грядки і смикнув одну з рослин, щоб витягти її з корінням. Та коли розправа була закінчена, настала ніч, і стомлений Орхін пішов спати. Наступного ранку він вийшов на ганок, і волосся у нього на голові стало сторч від подиву. І на салатній грядці, де зосталося коріння невідомих бур'янів, і на второваній стежці, куди столяр відтягнув зрубані стебла, всюди щільною стіною стояли високі рослини з яскраво-зеленим м'ясистим листям. «Он як ви!» – злісно заревів Орхін-Джюс і кинувся у бій. Зрубані стебла і викорчуване коріння столяр подрібнював на шматочки на колоді, де, звичайно, рубав дрова. В кінці городу за деревами був пустир. Туди Орхін-Джюс виносив посічені рослини і гнівно розкидав їх на всі біч. Робота тривала цілісінький день, аж доки грядки не було звільнено від рослинних загарбників, і стомлений Орхін-Джюс пішов відпочивати. Спав він кепсько, його гнітили кошмари, йому вважалося, що невідомі рослини наступають на нього і намагається поранити колючками. Прокинувшись на світанку, столяр передусім пішов на пустир подивитися. Відчинивши хвіртку, він тихо охнув і безсило опустився на землю, вражений тим, що побачив. Неродюча земля пустиря була геть укрита молодими паростками. Життєва сила невідомих рослин – виявилася надзвичайною. Коли Орхін напередодні розлючено розкидав зелену січку невідомих рослин, їхні бризки потрапляли в загорожу, на стовбури дерев, ці краплі пустили там корінь, і звідти визирали пагінці. Вражений раптовим здогадом, Орхін скинув із себе чоботи,
На підошвах густо зеленіли крихітні паростки. Виглядали пагінці із швів одежі. Колода для рубання дров вся найжачилася паростками. Джус кинувся до комірчини. Топорище сокири теж було все у паростках. Урхін сів на ганку і замислився, що робити. Забратися звідси і поселитися в іншому місті. Та шкода покидати зручний будинок, город. Урхін пішов до Пугача. Той сидів на сідалі, мружучи від денного світла жовті очі. Джус розповів про своє лихо. Пугач довго гойдався на своїй жердинці, роздумуючи. «Спробуй-но висушити їх на сонечку», – порадив він. Урхін Джус дрібно порубав кілька молодих пагонів, склав на залізне деко і виніс під гарячі сонячні промені. «Побачимо, чи проростете ви тут», – злісно бурмотів він. «Якщо проростете, я піду звідси». Рослини не проросли. Корінню не стало сили пройти крізь залізо. За кілька годин палюче сонце чарівної країни перетворило зелену масу в рудий порошок. «Все ж таки недаремно я годую гуама», – сказав задоволений Урхін. «Мудрий птах». Захопивши візка, Джус подався до Когиди збирати у господарок металеві дека, на яких печуть пиріжки, і повернувся додому з повним візком. Урхін погрозив кулаком своїм рослинним ворогам. «Тепер я з вами розрахуюсь», – просичав він крізь зуби. Розпочалася просто таки каторжна робота. Урхін Джус безупинно працював від зорі до зорі, роблячи лише в день короткий перепочинок. Діяв він дуже акуратно. Визначивши невеличку ділянку, він ретельно очищав її від рослин, не залишаючи навіть малюсінької трісочки. Викопані з корінням рослини він подрібнював у залізній мисці і розкладав сушити на дека, розставлені рівними рядами на осонні. Бурий порошок Урхін Джус зсипав у залізні відра і накривав залізними покришками. Упертість і наполегливість робили свою справу. Столяр не давав ворогові жодного шансу. Ділянка, захоплена яскраво-зеленими колючими бур'янами, зменшувалася з кожним днем. І ось настала мить, коли останній кущ перетворився на легкий бурий порошок. За тиждень праці Джус так виснажився, що ледве тримався на ногах. Переступаючи через поріг, він спіткнувся, відро нахилилось, і трішки бурого порошку висипалося на ведмежу шкуру, яка лежала біля порога замість килимка. Столяр не помітив цього. Він прибрав останнє відро, накрив його, як завжди, доплентав до ліжка і заснув мертвим сном. Прокинувся він від того, що хтось його нетерпляче торсав за руку, яка звисала з ліжка. Розплющивши очі, Урхін закляк від жаху. Біля ліжка стояв ведмідь і тримав у зубах рукав його каптана. «Мені кінець», – подумав столяр, – «і він мене загризе. Але звідки в будинку взявся ведмідь? Двері ж були зачинені». Минали хвилини, ведмідь не виявляв ворожих намірів, а лише тягнув Урхіна за рукав, і раптом почувся хриплий басовитий голос. «Хазяїне, час вставати, надто довго спиш». Урхін Джус був такий вражений, що впав з ліжка,
Ведмежа шкура, яка раніше лежала біля порога, стояла на чотирьох лапах біля ліжка і хитала головою. Це ожила шкура мого прирученого ведмедя. Вона ходить, розмовляє. Але від чого це? Невже розсипаний порошок? Щоб перевірити свою здогадку, Урфін звернувся до Пугача. «Гуам! Гуамоко!» Пугач мовчав. «Слухай, но, ти, нахабний пташе!» – розлючено загорлав столяр. «Досить я ламав язика повністю, вимовляючи твоє кляте ім'я. Коли не хочеш відповідати, забирайся до лісу і сам здобувай собі харчі». Пугач відповів примирливо. «Гаразд, не гарячкуй. Гуамоко так гуамоко, але не менше я не згоден. Про що ти хотів мене запитати? Чи правда, що життєва сила тієї невідомої рослини така велика, що порошок з неї може оживити шкуру?» «Правда. Про цю рослину я чув від наймудрішого із пугачів, мого прадіда Карітофілаксі». «Досить, – гримнув Урфін, – замовч. А ти, шкура, геть на своє місце і не заважай мені думати». Шкура покірно відійшла до порога і вляглася на звичне місце. «Оце маєш, – здивовано бурмотів Урфін Джус, сівшись біля столу і підперши голову руками. — Питання ось у чому. Корисне для мене це чи ні?» Після довгих роздумів чистолюбний столяр вирішив, що це для нього корисне, бо дає величезну владу над речами. Але треба було ще раз перевірити, наскільки велика сила цього живильного порошку. На столі стояло опудало папуги з синім, червоним та зеленим пір'ям. Столяр дістав пучку бурого порошку і посипав голову та спину опудала. Сталося диво. Порошок з легким шипінням задимів і став зникати. Його бурі дрібочки немов розставали, всмоктуючись у папугову шкіру поміж пір'ям. Опудало почало рухатися, підвело голову, озирнулося. Оживлений папуга змахнув крилами і з різким криком вилетів у відчинене вікно. «Діє! – захоплено репетував Урфін Джус. — Діє! На чому спробувати б іще?» До стіни у вигляді прикраси були прибиті величезні оленячі роги, і Урфін щедро посипав їх животворним порошком. «Побачимо, що з цього вийде», – посміхнувся столяр. Чекати довелося недовго. Знову легенький димок над рогами, зникнення крупинок, затріщали висмикнуті із стіни цвяхи, роги звалилися на підлогу і з дикою люттю накинулися на Урфіна Джуса. «Рятуйте! – заволав переляканий столяр, тікаючи від рогів. Але ті з несподіваною спритністю переслідували його повсюди, на ліжку, на столі і під столом. Ведмежа шкура злякана зіщулився біля зачинених дверей. «Хазяй!
шкура з докором мовила. «Хіба ти не знаєш, хазяїне, що зараз саме та пора, коли олені стають дуже забіякуваті? Ще добре, що ти лишився живий. Ох, і начуватимуться тепер олені у лісі від тих рогів». І ведмежа шкура хрипкувато зареготіла. Із цього Урфін зробив висновок, що з порошком треба поводитись дуже обережно і не оживляти все, що очі бачать. У кімнаті був справжнісінький розгром. Усе було потрощене, поперекидане, посуд перебитий. У повітрі кружляли пір'їни з роздертих подушок. Джуз сердито сказав Пугачу: «Чому ти не попередив мене, що оживляти роги небезпечно?» Злопам'ятний птах відповів: «Гуамо колатакінт попередив би, а гуамоко забракло передбачливості». Вирішивши згодом поквитатися з Пугачем за його підступність, Урфін почав прибирати в кімнаті. Він підняв з підлоги зробленого колись дерев'яного клоуна. Клоун мав люте обличчя і рот з вишкіреними гострими зубами, а тому його ніхто не купив. «Гадаю, ти не накоїш стільки лиха, як роги», – сказав Урфін і посипав клоуна порошком. Зробивши це, він поставив іграшку на стіл, а сам мостився поруч на стільці і замріявся. Опам'ятався він від гострого болю. Оживлена іграшка вчепилася зубами в його палець. «І ти туди ж, паскуда!» – розлютився Джуз і швиргонув клоуна на підлогу. Той зашкандибав у найдальший куток кімнати, сховався за скриню і сидів там, розмахуючи для власного задоволення руками, ногами і головою. Чистолюбні плани Урфіна Джуса. Урфін сидів якось на ганку і слухав, як у будинку сварилися ведмежа шкура і гуамоко. «Ти, Пугачі, не любиш хазяїна», – бурчала шкура. Зумисне мовчав, коли він оживляв роги, але бонь знав, що це небезпечно. «Ти все хитруєш, Пугачі, хитруєш. Надивився я на вашого брата, коли жив у лісі. Але чекай, доберусь я до тебе». «Ух-ух-ух», – знущався Пугач з високого сідала. «Ну і налякала порожня торохтійка». «Те, що я порожня, це правда», – скрушно зізналася шкура. «Попрошу хазяїна напхати мене тирсою, а то я вже надто легенька на ходу, ніякої стійкості, навіть найменший вітерець з ніг звалить». «А що, добре придумано», – відзначив про себе Джуз, – «треба буде так і зробити». Голоси в будинку ставали все гучніші, і Урфін гнівно гримнув: «Ей, ви там розбазікалися, замовкніть!» Сперечальники перейшли на шепіт. Урфін Джуз обмірковував своє майбутнє. Звичайно, він повинен тепер посісти провідне становище в блакитній країні. Урфін знав, що Жувана після загибелі Гінгеми обрали собі правителем шановного старого Према Кокуса. Під керівництвом доброго Кокуса Жуванам велося легко і вільно. Повернувшись до будинку, Урфін закрукував до кімнати. Пугач і ведмежа шкура замовкли. Джуз розмірковував у голос: «Чого ж Жуванами править Прем Кокус? Хіба він розумніший за мене? Чи такий умілий майстер, як я?
хіба у нього така ж велична постава? Урфінджус гордовито випнув груди, надув щоки. Ні, прямо кокосу далеко до мене. Ведмежа шкура догідливо підтвердила. А то ж, хазяїне, у тебе дуже поважний вигляд. Тебе не питають, буркнув Урфін і вів далі. Прем-коко значно багатший за мене, це правда. У нього багато поля, де працює багато людей. Але тепер, коли у мене є живильний порошок, я зможу наробити собі скільки завгодно робітників. Вони розчистять ліс, і в мене теж буде поле. Стоп, а може не робітників, а солдатів? Так, так, так. Я намайструю собі злющих дужих солдатів, і нехай тоді жува не наважиться не визнати мене своїм правителем. Урфін схвильовано забігав по кімнаті. Навіть поганенький малий клон гризанув мене так, що й досі боляче, думав він. А коли змайструвати дерев'яних людей людського зросту, навчити їх володіти зброєю? Та я ж тоді зможу помірятися сили навіть самим Гудвіном. Але Столяр тут же боязко затулив собі рота. Йому здалося, що ці зухвалі слова він вимовив голос. А раптом їх почув Гудвін, великий, жахливий. Урфін утягнув голову в плечі і чекав, що ось-ось його приголомшить удар невидимої руки. Та все було спокійно. І Джусові відлягло на душі. «Все ж таки треба бути обережнішим», – подумав він. «Для початку вистачить із мене і блакитної країни. А там... там...» Але він навіть подумки не наважився снувати свої дальші плани. Урфінджус чув про красу й багатство смарагдового міста. Ще молодим він побував там, і приємні спогади не полишали його й досі. Урфін бачив там дивовижні будинки, горішні поверхи яких нависали над нижніми, а дахи майже сходилися над вулицями. На Бруківці завжди було похмуро й прохолодно, туди не проникали гарячі промені сонця. І в тій похмурості вулиць, де неквапливо прогулювалися мешканці міста, всі в зелених окулярах, таємниче зблискували смарагди, вкраплені не лише в стіни будинків, але й в бруківку. Скільки скарбів! Для їхньої охорони чарівник не тримав великої армії. Все військо Гудвіна складалося з одного єдиного солдата, якого звали Дін Гіор. Проте йому і не потрібне було військо, бо самим своїм поглядом він міг спопилити полчище ворогів. У Діна Гіора була одна турбота – доглядати свою бороду. Що то була за борода? Вона спускалася нижче пояса, і солдат розчісував її зранку до вечора кришталевим гребінцем, а часом заплітав її немов косу. З нагоди свята Дін Гіор показував на площі солдатські вправи, навтіху роззяв. Він так хвацько орудував мечем, списом і щитом, що глядачі були від нього в неймовірному захваті. Коли парад закінчився, Урфін підійшов до солдата і спитав: «Вельмишановний Діне Гіоре, не можу не висловити вам свого захоплення, але скажіть, де ви навчилися всіх цих премудрощів?» Полещений солдат відповів: «У давнину в нашій країні частенько бували війни. Про це я вичитав у літописах. Я розшукав старовинні воєнні рукописи, де розповідається, як начальники навчали солдат, якими були військові вправи,
як віддавались накази. Я старанно все те вивчив, використав на практиці, і ось результати. Щоб засвоїти військові вправи солдата, Урфін вирішив зайнятися з дерев'яним клоуном. «Гей, клоуне!» – вигукнув він. «Де ти?» «Я тут, хазяїне», – обізвався писклявий голос із-за скрині. «Ти знову битимешся?» «Вилазь, не бійся, я на тебе не гніваюсь». Клоун виліз зі свого сховища. «Зараз я подивлюся, на що ти здатний», – сказав Урфін. «Марширувати вмієш?» «А це що таке, хазяїне?» «Називай мене не хазяїном, а повелителем. Це я і тобі кажу, шкуро». «Слухаю, повелителю», – в один голос відповіли клоун і ведмежа шкура. «Марширувати – це означає ходити карбуючи крок, повертатись за наказом направо, наліво чи кругом». Клоун виявився досить тямущим і переймав солдатську науку швидко, але він не міг утримати дерев'яну шаблю, яку вистругав Урфін. У нього не було пальців на руках. «Доведеться. Він замкнув двері на три засуви, забив комірчину, де стояли відра з порошком, і все-таки спав неспокійно, прокидаючись від найменшого шарудіння чи грюкоту. Тепер уже можна було повернути господиням узятівних дека. Вони вже були непотрібні столяру. Джус вирішив з'явитися в когиді урочисто. Тачку він переобладнав на візок, щоб запрягати у нього ведмежу шкуру. І тут він згадав підслухану розмову між шкурою і пугачем. «Слухай, ну, шкуро», – мовив Джус, – «я помітив, що ти дуже легка і нестійка під час ходи, тому вирішив напхати тебе тирсою». «О, повелителю, який би ти мудрий», – захоплено вигукнула простодушна шкура. У сараї лежали цілі купи тирси, і задуману операцію Урфін здійснив хутко. Потім він замислився. «Ось що, шкуро», – сказав він, – «я дам тобі ім'я». «О, повелителю», – радісно вигукнула ведмежа шкура, – «і це ім'я буде таке ж довге, як і в пугача?» «Ні», – сухо відповів Джус. «Навпаки, воно буде коротке. Ти називатимешся Топотуном, ведмедем Топотуном». Добродушному ведмедеві нове ім'я дуже сподобалось. «Ой, як це здорово!» – вигукнув він. «У мене буде найкраще ім'я в блакитній країні. Топотун! Нехай на тепер пугач спробує задерти носа». Топотун важко затупав із сарая, радісно бурмочучи: «Нарешті я почуваю себе справжнім ведмедем». Урфін запряг Топотуна у візок, узяв з собою Гуамоко і клоуна і поважно в'їхав до когиди. Залізні дека гримотіли, коли візок підстрибував на нерівній дорозі, і вражені жувани вибігали з осель
подивитись, що це так гуркоче. «Урфінджус, великий чарівник», – шепотіли вони, – «він оживив ручного ведмедя, який здох торік». Джус чув уривки розмов, і серце його сповнювалося гордощами. Він наказав господиням розібрати дека, і ті, боязко озираючись на пугача та ведмедя, швидко спорожнили візок. «Затямили тепер, хто повелитель у Когидії?» – суворо запитав Урфін. «Так», – покірно відповіли жувани і заплакали. Повернувшись додому, Урфінджус вирішив надалі витрачати чудодійний порошок економніше. Він наказав бляхарям виготовити кілька флях із кришками, які щільно загвинчуються, пересипав у них весь порошок і зарив фляги під деревом в саду. У замки комори він уже не вірив. Урфінджус розумів, що коли він майструватиме самотужки дерев'яну армію, хоч і малочисельну, ця робота затягнеться надовго. У Когидії з'явився ведмідь і заревів трубним голосом. Збіглись перелякані жувани. «Наш повелитель Урфінджус», – оголосив топотун, – наказав, щоб до нього щоденно з'являлося по 6 чоловік заготовляти у лісі колоди. Вони повинні мати з собою пили і сокири. Жувани подумали, побідкались і погодилися. У лісі Урфінджус позначив дерева, які треба було зрубати, і пояснив, як їх треба розпилювати. Заготовлені колоди із лісу на подвір'я Урфіна перевозив топотун. Столяр розставляв їх сушитися, але не на сонці, а в затінку, щоб вони не потріскалися. За кілька тижнів, коли дерево висохло, Урфін заходився до роботи. Він витісував тулуби, робив заготовки для ніг і рук. Спочатку хотів обмежитися 5 взводами солдатів, по 10 у кожному. Він вважав, що цього буде досить, аби захопити владу над блакитною країною. Кожен десяток очолюватиме капрал, а командуватиме всіма генерал, головнокомандуючий дерев'яної армії. Солдатські тулуби Урфін вирішив витисати із сосни, бо їх легше обробляти. Але голови до них приладнати дубові на той випадок, якщо їм доведеться битися лобами. Та й взагалі солдатам не треба думати, тому дубові голови пасуватимуть найліпше. Для капралів Урфін заготовив червоне дерево, а для генерала з тяжкими труднощами розшукав у лісі палісандр. Соснові солдати з дубовими головами шануватимуть капралів із червоного дерева, а ті, у свою чергу, шануватимуть красивого палісандрового генерала. Витісування дерев'яних фігур у людський зріст для Урфіна було новою справою. І для початку він змайстрував пробного солдата. Звичайно ж, у цього солдата було люте обличчя, очима йому слугували скляні гудзики. Оживлюючи солдата, Урфін посипав його голову і груди чудодійним порошком, але дещо забарився, і раптом дерев'яна рука, розігнувшись, так шторхонула майстра, що він відлетів на 5 кроків. Розлютившись, Урфін охопив сокиру і вже хотів був порубати фігуру, що лежала долі, але тут же опам'ятався. «Тільки роботи собі додам», – подумав він. «Одначе сили ще в нього. З такими солдатами я буду непереможний». Зробивши другого солдата, Урфін замислився.
На створення армії піде чимало місяців, а йому ж нетерпеливилося, чим скоріше вирушити в похід, і він вирішив зробити своїми підмайстрами перших двох солдатів. Навчити дерев'яних людей столярному ремеслу виявилося нелегкою справою. Навіть наполегливий Джус втрачив терпець і вибухав лайкою на своїх дерев'яних учнів. «Ну і безголові! Що за дуболоми?» Одного разу на сердите запитання вчителя: «Ну хто ти?» після цього учень, лунко вдаривши себе по дерев'яних грудях дерев'яним кулаком, відповів: «Я дуболом!» Урфін голосно зареготав: «Гаразд! Так і називайтеся дуболомами, цим я вам пасую найліпше!» Коли дуболоми трохи опанували столярну справу, вони стали допомагати майстрові в роботі. Витісували тулуби, руки й ноги, вистругували пальці для майбутніх солдатів. Не обійшлося і без кумедних випадків. Якось Урфіну треба було відлучитися. Він дав своїм підмайстрам пили і наказав розпиляти з десяток колод на бруски. Повернувшись і побачивши, що накоїли його помічники, Урфін страшенно розлютився. Дуболоми, розпилявши колоди, стали пиляти все, що траплялося їм під руки – верстати, ворота, паркан. На подвір'ї валялися гори уламків, придатних лише на дрова. Однак і цього було замало дерев'яним пильщикам. Вони з безглуздою заповзятістю почали пиляти один одному ноги. Іншого разу дуболом розколював клинцями товсту колоду, вибиваючи клини сокирою, яку він тримав у правій руці. Недосвідчений підмайстер засунув у щілину пальці лівої руки. Клини від ударів вилетіли, і пальці защемило. Дуболом даремно смикав їх, а потім, щоб визволитися, одрубав собі пальці. Відтоді Урфін не залишав своїх помічників без нагляду. Налагодивши виготовлення солдатів, Урфін розпочав майструвати капралів з червоного дерева. Капрали вийшли просто таки чудові. Зростом вони перевищували солдатів, мали міцні руки і ноги, червоні люті обличчя, здатні налякати будь-кого. Солдати не повинні були знати, що їхніх командирів, які їх самих також витісували з дерева. Тому Урфін майстрував капралів в іншому приміщенні. Вихованню капралів Урфін Джус присвятив чимало часу. Капрали мали затямити собі, що супроти свого повелителя вони нікчеми, і будь-який його наказ для них – закон. Але для солдатів вони, капрали, вимогливі і суворі начальники, підлеглі мусять їх шанувати і коритися. Як відзнаку влади Урфін вручив капралам кийки з залізного дерева і додав, що не матиме нічого проти, якщо ті поламають ці кийки об спини своїх підлеглих. Щоб піднести капралів над рядовими, Урфін дав їм власні імена – Арум, Бефар, Ватіс, Гітон і Дарук. Тільки на
а на простого солдата витрачалося лише 3 дні. Генерал удався розкішний. Тулуб, руки, ноги, голова і обличчя були оздоблені чудовими різнобарвними візерунками. Усе тіло було відполіроване до блиску. Урфін назвав генерала Ланом Піротом. У Лана Пірота, крім лютого обличчя, виявився ще й недобрий сварливий характер. Він навіть спробував був взяти владу над майстром. Та Урфін Джюс швидко збив з нього пиху і показав, хто з них господар. А втім, Лан Пірот втішився, бо дізнався, що матиме під своєю рукою 5 капралів та 50 рядових дуболомів, а згодом іще більше. Поки Лан Пірот під керівництвом Урфіна Джюса вчився військової справи, оволодівав зброєю і засвоював генеральські манери, праця в майстерні йшла цілодобово. Добре, що дерев'яні підмайстри ніколи не стомлювались. І ось нарешті на подвір'я з'явились Урфін Джюс і з ним вишуканий вражаючий генерал Лан Пірот. Доболоми зразу сповнилися благоговіння і покірності перед таким ставним начальником. А генерал влаштував огляд армії і вишпитив її за недосить бравий вигляд. «Я надам вам вояцького духу», – ревів полководець хрипким начальницьким басом. «Ви у мене зрозумієте, що таке військова служба». При цьому він потрясав генеральською булавою, котра була втричі важча за капральські жезли. Одним єдиним ударом цієї булави можна було розбити будь-яку дубову голову. Відтоді Лан Пірот щоденно влаштовував для своєї армії довготривалі навчання, а Урфін Джюс швидко поповнював її новими солдатами. За впертістю, з якою Урфін створював дерев'яну армію, його став поважати і хитрий пугач Гуамоко. Пугач зрозумів, що його послуги вже не дуже потрібні Джусу, а життя пугача у нового чарівника було сите і безтурботне. Гуамоко перестав насміхатися над Урфіном і дедалі частіше називав його повелителем. Це подобалось Джусу. І між ними встановилися доброзичливі стосунки. А ведмідь Топотун від щастя був на 7-му небі, бачачи, які чудеса витворює його володар. І він вимагав, щоб усі дуболоми виказували повелителю найвищі почесті. Одного разу Лан Пірот дещо забарився встати, коли зайшов Урфін Джюс, і не досить низько йому вклонився. За це ведмідь так стусанув генерала своєю могутньою лапою, що той аж дав сторчака. На щастя, цього не бачили солдати, і авторитет генерала не постраждав, чого не можна було сказати про його відполіровані боки. Але відтоді Лан Пірот став напрочуд ввічливим не лише з повелителем, а й з його вірним ведмедем. Нарешті дуболомна армія в складі генерала, 5 капралів та 50 рядових навчилася ходити у строю і володіти зброєю. У солдатів не було шабель, та Урфін озброїв їх кийками. Для початку цього було досить, адже дуболомів не можна було ні застрелити з луків, ні заколоти списами. Похід дуболомів. Одного злощасного для них ранку мешканців Когиди розбудив страшенний тупіт. Це марширувала вулицею армія Урфіна Джуса. Попереду поважно виступав палісандровий генерал з великою булавою в руці. За ним крокували солдати.
На чолі кожної роти виступав капрал. «Ать-два! Ать-два!» – командували капрали. І солдати дружно карбували крок дерев'яними ступнями. Поруч на ведмеді їхав Урфін Джус і милувався своїм військом. «Армія, стій!» – оглушливо ревнув Лан Пірот. Дерев'яні ноги цокнули одна об одну, військо зупинилось. Перелякані мешканці висипали з своїх будинків, стояли на ганках і біля воріт. «Слухайте мене, жителі Когиди!» – прокричав Урфін Джус. «Я оголошую себе правителем блакитної країни. Сотні років жувани служили чарівниці Гінгемі. Гінгема загинула, та не пропало її чаклунське мистецтво, воно перейшло до мене. Ви бачите оцих дерев'яних людей? Я витисав і оживив їх. Варто мені мовити слово, і моя неприступна дерев'яна армія переб'є вас усіх і зруйнує ваші будинки. Чи визнаєте ви мене своїм повелителем?» «Визнаємо», – відповіли жувани і заридали. Голови жуванів хиталися від нестримного плачу, а дзвіночки під капелюхами весело заколотали. Цей передзвін зовсім не відповідав сумному настрою жуванів, тож вони зняли капелюхи і повісили їх на спеціальні кілочки біля ганків. Урфін наказав усім розійтися по домівках, але затримав ковалів, звелівши їх виковувати шаблі для капралів та генерала і добре нагострити їх. Щоб ніхто із мешканців Когиди не встиг попередити прямо Кокуса про небезпеку нападу, Урфін Джус наказав доболобам оточити село і нікого з нього не випускати. Урфін Джус вигнав усіх з будинку старости і ліг спочивати, поставивши біля дверей вірного ведмедя. Спав Урфін довго, прокинувся ввечері і пішов перевіряти варту. Те, що він побачив, неабияк здивувало його. Генерал, капрали і солдати були на своїх місцях, але всі прикривалися лопатим зеленим листям та гіллям. «У чому справа?» – суворо запитав Урфін Джус. «Що з вами сталося?» «Нам соромно», – зніяковіло відповів Лан Пірот. «Ми голі!» «Оце так новина!» – сердито закричав Урфін. «Та ви ж дерев'яні! Але ж ми люди, повелителю! Ви самі нам про це говорили!» – заперечив Лан Пірот. «Люди носять одяг, і вони нас здражнять!» «Ще тільки цього бракувало! Гаразд! Дам вам мундири!» Дерев'яне військо так зраділо, що тричі прокричало «Ура!» на честь Урфіна Джуса. Відіславши військо до казарми, Урфін замислився пообіцяти мундири 56 воїнам легко, а де їх взяти? У селі, звичайно ж, не знайдеться ні тканини для мундирів, ні шкіри для чобіт і ременів. Та й майстрів немає, щоб виконати таку величезну роботу. Урфін поділився своїм клопотом із пугачем. Гоамоко поводив своїми великими жовтими очима і кинув лише одне слово – «фарба». Це слово сказало Урфіну про все. Справді, навіщо одягати дерев'яні тіла, котрі не потребують захисту від холоду? Їх можна просто пофарбувати. Урфін Джус викликав старосту і наказав зібрати фарби всіх кольорів, які тільки є в селі.
Розставивши навколо себе банки з фарбами, він розклав пензлі і взявся до справи. Вирішив спочатку розформувати одного солдата. Намалював на дерев'яному тулубі жовтий мундир з білими гудзиками і ременем, на ногах штани і чоботи. Коли повелитель показав свою роботу дерев'яним солдатам, ті були в захваті і забажали, щоб їм теж надали такого ж вигляду. Самому Орфіну це було зробити не під силу, і він залучив до роботи всіх місцевих малярів. Справа закипіла. За 2 дні армія виблискувала свіжими фарбами, від неї на цілу милю несло скипідаром та оліфою. Перший взвод пофарбували в жовтий кольор, другий – у блакитний, третій – у зелений, четвертий – в оранжевий і п'ятий – у фіолетовий. Капралам, на відміну від солдатів, прималювали стрічки через плече, якими ті дуже пишались. Прикро лише, що у солдатів не вистачило розуму дочекатись, поки висохнуть фарби. Вони захоплено тицькали пальцем один одному в живіт, у груди, в плечі. Від цього залишались плями, і доболоми стали трохи схожі на леопардів. Генерала Джуз зумів переконати, що його різнобарвні візерунки кращі за будь-яку форму. Розфарбована армія. Але мені потрібен не ти, а он той, у кого ще 2 маленьких сучки на лівому плечі. Тепер це стало набагато простіше. Зелений номер 1, 2 кроки вперед. Як стоїш у строю? Як стоїш у строю, я тебе запитую. Ось тобі, ось. Кийок кілька разів оперізував солдата, і покара не повертався у стрій. У похід виступили без затримки. Шаблі було викуто і нагострено, намальовані мундири і штани висохли. Орфін зробив сідло, аби зручніше було їхати на ведмежій спині. До сідла він приторочив місткі торбини, в які заховав фляги з животворним порошком, своїм найдорожчим скарбом. Усій армії, в тім числі й генералові, було заборонено навіть торкатися цих торбин. Деякі дуболоми несли інструменти з майстерні Урхіна – пилки, сокири, рубанки, свердла, а також запас дерев'яних голів, ніг і рук. Орфін Джуз замкнув будинок старости і заборонив мешканцям Когиди наближатися до нього. Дерев'яного клоуна він посадовив собі за пазуху, попередивши, щоб той не надумав кусатися, пугач прилаштувався на Орфіновому плечі. «Ать-два! Лівою! Правою!» Рано вранці армія виступила в похід на маєток Према Кокуса. Вона бадьоро карбувала крок, а Орхін їхав позаду на ведмеді і радів, що понамалював номери не лише на грудях, а й на спинах солдатів. Якщо хто з них злякається в бою
і кинеться тікати, то байгуза одразу можна буде впізнати і розпиляти на дрова. Погляд у минуле. Поки дерев'яна армія Урфіна Джуса марширує до маєтку Према Кокуса, ми повернемося назад у ті часи, коли будиночок Еллі розчавив Гінгему, і дівчинка вирушила до Смарагдового міста. Чимало пригод зазнала Еллі у чарівній країні. Тут вона знайшла собі трьох вірних друзів. Перший серед них був кумедний солом'яний чоловічок Страшило, наштрикнутий на кілок у пшеничному полі для відлякування птахів. Від балакучої ворони Каги Кар він дізнався, що йому бракує лише мозку, аби стати таким же, як і всі люди. Еллі зняла Страшила з кілка, і він вирушив разом з нею до Смарагдового міста попросити у Гудвіна мозку. Другим її приятелем став дроворуб, зроблений з заліза. Еллі врятували його від загибелі, коли він самотньо стояв заіржавілий у глухому лісі. Залізний дроворуб мріяв про те, щоб у його грудях билося гаряче серце, і сподівався, що Гудвін йому допоможе. Він приєднався до Еллі, Тотошка і Страшила, і всі вони разом простували до Смарагдового міста. Потім їм зустрівся лев, страшенний боягуз від природи. Йому потрібна була сміливість, щоб не лише називатися царем звірів, а й стати ним насправді. Лев подружився з Еллі, Страшилом та Дроворубом, пристав до їхньої компанії і теж подався з ними до Гудвіна просити сміливості. Гудвін виставив перед Еллі та її друзями певні умови. Їхні бажання будуть виконані, якщо вони визволять мигунів із-під влади злої чаклунки Бастінди. Боротьба з Бастіндою була нелегкою, та все ж таки чаклунка загинула. Вона розтанула, коли Еллі облила її водою. Еллі та її друзі повернулися до Смарагдового міста з перемогою, і хоча Гудвін врешті-решт виявився обманщиком, який дурив людям голови всілякими дивами, все ж йому вдалося виконати заповітні бажання Страшила, Залізного Дроворуба і Лева. Перш ніж вилетіти на аеростаті із чарівної країни, Гудвін доручив правити Смарагдовим містом Страшилу, додавши йому почесне звання Мудрого, бо той одержав дуже тямущий мозок. І хоча цей мозок складався лише з висівок, змішаних із голками та шпильками, він добре слугував своєму господареві. Залізному дроворубу Гудвін уставив серце, пошите з клаптика червоної тканини і набите тирсою. Серце билося об залізні груди дроворуба за кожним його кроком, і простодушне велетень радів, мов дитина. Він подався у фіолетову країну до мигунів, котрі обрали його своїм правителем після загибелі старої Бастінди. Лев, випивши досить велику порцію сміливості, то був шипучий квас із домішкою валір'яни, повернувся до лісу, і звірі визнали його своїм царем. А Еллі з Тотошком повернулися на батьківщину у рідний Канзасський степ. Туди Еллі перенесли Гінгемені срібні черевички, про чарівну силу яких дівчинці розповіла повелителька рожевої країни Стелла, добра фея, що знала таємницю вічної юності. Новий задум.
завоювати блакитну країну Джусу вдалося дуже легко. Прем Кокус і його робітники були захоплені зненацька. Вони навіть не намагалися чинити опір з злющим дуболовом і одразу визнали себе переможеними. Орхін Джус став повелителем великої країни жуванів. За 2 роки до того у чарівній країні стався землетрус. Шлях до смарагдового міста перетнули 2 провалля, і зв'язок з країною жуванів було перервано. Під час подорожі до смарагдового міста Еллі та її друзі перебралися через ці провалля, і це коштувало їм неабияких зусиль. Боязким жуванам такий подвиг був не під силу. Вони сиділи вдома і задовольнялися новинами, що їм приносили птахи. Підслухавши розмови птахів, найобізнанішими виявилися сороки, жувани дізналися про те, що Гудвін кілька місяців тому покинув чарівну країну, лишивши своїм наступником страшила мудрого. Їм також стало відомо і про те, що фея-будиночка, що карає, котру жувани полюбили за те, що вона визволила їх від Гінгеми, теж повернулася до себе на батьківщину. Дізнався про це все і Орхін Джукс. Новини надійшли до нього від Гуамоко, а тому розповіли лісові погачі і сови. Почувши це важливе повідомлення, колишній столяр, а нині правитель блакитної країни жуванів, замислився. Йому здалося, що настав слушний момент здійснити свою мрію, захопити владу над смарагдовим містом. Таємничість особи Гудвіна і його дивовижні здібності обертатися у різних звірів і птахів лякали Орхіна Джуса, та нинішній правитель міста Страшило не викликав у нього ніяких побоювань. Щоправда, Орхіна бентежило прізвисько «Мудрий», яке дав Страшилові Гудвін. «Припустимо, у Страшила й справді є мудрість», – міркував Орхін в присутності погача. «Зате у мене є сила. Що вдіє він зі своєю мудрістю, коли у мене могутня армія, а в нього лишень один єдиний довгобородий солдат? Він має надійного союзника залізного дроворуба, але той не встигне прийти йому на допомогу. Вирішено, я йду завойовувати смарагдове місто». Гуамоко схвалив план свого повелителя, і армія Орхіна Джуса вирушила у похід. Через кілька днів дерев'яне військо підійшло до першого провалля, яке перетинало шлях, вибрукуваний жовтою цеглою. Тут із доболомами трапилася непередбачена пригода. Дерев'яні солдати звикли крокувати рівниною, і провалля не видалося їм небезпечним. Тож перша шерега доболомів на чолі з капралом Арумом занесла праві ноги у повітря, мить похиталась над проваллям, а далі дружно полетіла вниз. Через декілька секунд гуркіт знизу сповістив, що хоробрі воїни досягли мети. Друга шеренга рушила слідом за першою, і Орхін з перекошеним від жаху обличчям закричав «Гене!»
Вони мали довгі гострі ікла, що стирчали з пащі, немов шаблюки. І тому цим звірів прозвали шаблезубими тиграми. Серед жуванів ходили різні чутки про жахливі пригоди у тигровому лісі. Урхін лякливо озирався на всібіч. Навколо було урочисто й тривожно. Величезні дерева, вкриті навислими кетягами сивого моху, своїм верховіттям зімкнулися вгорі, і під темно-зеленим склепінням було похмуро й вогко. Шлях із жовтої цегли щільно вкривало опале листя, і хода до боломів лунала приглушено. Спочатку все йшло гаразд, але раптом до Урхіна підскочив лампірот. «Повелителю!» – вигукнув він. «Із лісу виглядають звірячі морди. Очі у них жовті, а з ротів стирчать білі шаблі». «Це шаблезубі тигри», – сказав переляканий Урхін. Придивившись, він побачив у хащах десятки вогників, то світились очі хижаків. «Генерале, переведи армію в бойову готовність. Слухаюся, мій повелителю». Урхіна оточило кільце дерев'яних солдатів з кийками і шаблями в руках. Шаблезубі тигри нетерпляче чмихали у гущавині, але ще не наважувалися напасти. Незвичайний вигляд здобичі бентежив їх. До того ж вони не чули людського духу, а людина була їхньою улюбленою здобиччю. Раптом вітерець доніс до чагарів запах Урхіна Джуса, і два найголодніших і найнетерплячіших тигри відважились. Вони вискочили із заростей і високо злетіли у стрибку до здобичі. Та коли тигри вже готові були впасти в центрі захищеного кола, шаблі капралів за наказом Лана Пірота миттю зметнулись вгору, і звірі з виттям нахромилися на вістря шабель. Запрацювали солдатські кийки, трощачи голови й ребра тигрів. З хижаками було покінчено в одну мить, і до боломи жбурнули їх понівечені тіла на узбіччя шляху. Урхін Джус був нестямно радий цьому. Він тут же оголосив армії подяку. Настрахані тигри не наважилися більше нападати на таких небезпечних ворогів. Вони ще трохи полежали, люто блискаючи очима, для пристойності погарчали і присоромлені відступили у лісові хащі. Урхін Джусу спало на думку оживити шкури вбитих тигрів. Тоді він матиме найдужчих слух у чарівній країні. Він уже хотів був наказати зняти з тигрів шкури, та раптом передумав. Відмінив наказ, адже шкури шаблезубих тигрів, відомих своїм лютим норовом, можуть повстати проти нього. Урхіна. Тоді з ними неможливо буде вправитися. Біля другого провалля дуболоми зупинилися самі. Подолавши його по наведеному мосту, армія вийшла у степ. І тут на Урхіна чекала нова неприємність, про яку він і не думав, і не гадав. Дуболоми надто мало бачили за своє коротке життя, і зустрівшись з невідомим, розгубилися, не знаючи, як їм поводитись. Якби шлях їм перепинало провалля, вони були б обережні. Та на лихо їм трапилася велика річка, через яку треба було переправитись по дорозі із країни жуванів у Смарагдове місто. А до того дуболоми бачили лише маленькі струмки, через які вони переступали,
навіть не замочивши ніг. Тому широка гладінь річки видалася генералові Лану Пірту просто новим шляхом, зручним для ходи. Орхенджус не встиг вимовити і слово, як дерев'яний генерал гаркнув: «За мною, моя хоробра армія!» З цими словами він збіг зі схилу в річку, а слухняні дуболоми сипнули за ним. Річка біля берега була глибока, а течія швидка. Вона підхопила генерала, капралів, солдатів і понесла їх, перекидаючи і стукаючи один об одного. Даремно Орхенджус у відчай гасав берегом і репетував на все горло: «Стійте, дуболоми, стійте!» Солдати виконували лише накази свого генерала. До того ж, вони не розуміли, що з ними діється, і взвод за взводом крокували у воду. Ще 2-3 хвилини, і завойовник лишився без армії. І всю поглинула річка. Урфін рвав на собі волосся з люті й відчаю. «Не треба засмучуватися, повелителю», – пробормотів Пугач. «Замолоду я бував у цих місцях, і пригадую, що за кілька миль унизу річка зросла очеретом. Там наші воїни затримуються». Слова Пугача трохи заспокоїли Урфіна. Повантаживши цілілий столярний інструмент на топотуна, Джус рушив берегом. Після півторагодинної швидкої ходи він побачив, що річка стала ширшою і мілкішою. На ній бовваніють очеретяні острівці, а неподалік ворушаться кольорові плями. Урфін з полегкістю зітхнув, справі можна було зарадити. Вгледівши поміж солдатів Лана Пірота, Урфін закричав: «Гей, генерале, накажіть доболомам пливти до берега!» «А як це пливти?» – запитав Лан Пірот. «Ну тоді бредіть, якщо мілко. А як це брести?» Орхенджус сердито сплюнув і взявся майструвати плід. Врятування армії зайняло у нього понад добу. Дерев'яне військо мало жалюгідний вигляд. Фарба на тулбах облупилась, розпухлі від води руки й ноги погано рухались. Довелося влаштувати тривалий привал. Солдати лежали на бережку цілими взводами на чолі з капралами і сохли, а Урфін збивав великий міцний плід. Бруківка жовтої цегли вела на північ, і видно було, що нею давно вже не ходили. Вона заросла чагарями, і лише посередині лишилась вузенька стежка. Доволоми розтяглись у колону по одному. Першим ішов капрал Бефар, довгий ланцюжок замикав генерал Лан Пірот. Далі на топотуні їхав Орхенджус. Одна тільки людина з цієї дивної армії могла відчувати втому і голод, і це був її творець та повелитель Орхенджус. Настала пора обідати. Треба було влаштовувати привал. Та капрал Бефер усе тупав і тупав уперед, а за ним карбували крок невтомні доболоми. Нарешті Урхін не витримав і сказав Лану Піроту: «Генерали, звеліть армії зупинитись». Лан Пірот легенько торкнувся булавою спини останнього солдата і почав: «Передай». Та доболом не став вислуховувати наказ до кінця. Він зрозумів, що з якоїсь причини, до якої йому жовтому номера від 10 байдуже, він повинен передати вперед цей удар,
і зі словом «передай» він стусунув палицею у спину жовтого дев'ятого солдата. Але його удар вийшов дещо сильнішим, аніж генеральський. «Передай!» – крикнув жовтий дев'ятий і тицнув жовтого восьмого, так що той аж похитнувся. «Передай! Передай! Передай!» – лунало колоною, і удари частішали і сильнішали. Доболоми розпалилися, кийки лупцювали фарбовані тіла, деякі солдати падали. Минуло чимало часу, перш ніж Урхіну вдалося навести лад, і пошарпане дерев'яне військо вибралося на галявину поміж кущів, де було влаштовано привал. Після перепочинку Урфін Джюс повів армію далі на північ. Незабаром обабіч шляху з'явилися багаті ферми жителів Смарагдової країни. Тут все було зеленим, будинки й паркани, одяг жителів та їхні гостроверхі крислаті капелюхи, під крисами яких не було срібних дзвіночків. Жителі Смарагдової країни, забачивши доболомів, тікали з полів. Вони ховалися за зеленими парканами і злякано спостерігали непроханих гостей, але ніхто не наважився підступитися до них і запитати, хто вони такі і чого прийшли сюди. Історія ворони Кагикар. Думку здобути мозок підказала страшилові ворона Кагикар, трохи балакуча і сварлива, але взагалі добродушна птаха. Варто розповісти, що з нею сталося після того, як Еллі зняла страшила з кілка на пшеничному полі і повела до Смарагдового міста. Ворона не полетіла слідом за Еллі і Страшилом. Вона вважала пшеничне поле своєю законною територією і лишилась на ньому жити у великому гурті ворон, галок та сирок. Вона так добряче тут попорилася, що коли фермер вийшов збирати урожай, то застав там лише порожні колоски. «Навіть опудало не допомогло!» Гірко зітхнув фермер і, не поцікавившись долею страшила, повернувся ні з чим додому. А згодом пташина пошта донесла вороні Кагикар звістку про те, що якесь опудало після від'їзду великого червівника Гудвіна стало правителем Смарагдового міста. У чарівній країні навряд чи знайшлося б ще якесь інше живе опудало, тож Кагикар справедливо вирішила, що це саме те, котрому вона порадила шукати мозок. За таку чудову ідею не завадила б віддяка, і ворона, не гаючи часу, полетіла в Смарагдове місто. Добитися до страшила мудрого виявилося не так-то й легко. Дін Гіор не хотів пропускати до нього просто ворону, як він висловився. Кагикар дуже образилась. «Проста ворона!» – вигукнула вона. «Чи ти знаєш ти, Довгобородо, що я найдавніша приятелька правителя, що я, можна сказати, його вихователька і наставниця, і без мене він ніколи не досяг би свого теперішнього становища? Якщо ти негайно не доповіси про мене страшилі мудрому, то начувайся!» Довгобородий солдат доповів про ворону правителеві, і на його велике здивування той наказав негайно впустити її і виявити їй всі належні почесті.
Вдячний страшило назавжди запам'ятав ворону, яка так йому прислужилася. Він прийняв Кагикар у присутності своїх придворних, зійшов з трону і ступив своїми м'якими кволими ногами 3 кроки назустріч гості. У літописах його двору це було занотовано як найшвидше вшанування, що було колись тут виявлено. За наказом Страшила Мудрого Кагикар занесли до числа придворних з чином першого коштувальника справ придвірської кухні. Сам Страшила не потребував ніяких страв, але своїх придворних годував добре. Оскільки при Гудвіні такого не було, то придворні обожнювали правителя за цю його щедрість. Тоді ж Кагикар було передано у володіння і пшеничне поле на околиці міста. Облога Смарагдового міста. Під час навали дерев'яної армії Орфіна Джуса Кагикар пригощала на своєму полі численну пташину компанію. Забачивши різнокольорових дерев'яних з лютими обличчями людей, які гучно тупили по цегляному шляху, ворона одразу збагнула, що це вороги. Вона наказала своїм друзям затримати їх, а сама полетіла до міської брами. Посаду вартового брами у Смарагдовому місті займав фарамант. Основним його обов'язком було зберігати зелені окуляри, яких він мав дуже багато і всіляких розмірів. Ще Гудвін установив такий порядок, що кожний, хто заходить до міста, повинен надіти зелені окуляри, а щоб їх неможливо було зняти, вони на потилиці замикалися замочком. З поваги до законів Гудвіна, такий порядок зберіг і Страшило Мудрий. Крикнувши на люту фарманту про нашестя ворогів, Кагикар помчала до палацу. Тим часом величезна зграя галок, сорок і горобців налетіла на дерев'яне військо Орфіна Джуса. Птахи метались перед їхніми обличчями, шкрябали кігтями спини, сідали на голови, намагаючись видерти скляні очі. Одна метка сорока зірвала капелюх з голови генерала Лана Пірота і полетіла з ним геть від шляху. Доболоми даремно розмахували шаблями і кийками. Птахи спритно ухилялись, і удари частенько потрапляли не туди, куди спрямовувались. Голубий солдат зацідив по руці зеленого, а той, розлютившись, накинувся на голубого. А коли капрал Гітон кинувся їх розбороняти, оранжевий доболом, цілячись у галку, відрубав капралові дерев'яне вухо. Зчинилася загальна бійка. Орфін Джус кричав і тупав ногами. Генерал Лан Пірот не знав, чи бігти йому за своїм чудовим капелюхом, чи вгамовувати армію. Все ж таки перемогла військова дисципліна. Генерал розпрощався зі своїм капелюхом, з нього вийшло пристойне сороче гніздо, і під ударами його важкої булави затріщали дубові солдатські голови. Нарешті сяк-так порядок було відновлено. Птахи розлетілися, і армія безладно рушила до міської брами. Однак у всій оцій круговерті було втрачено багато часу, і Кагикар устигла повідомити про напад ворогів. Дінгіор кинувся на захист брами. Він закинув за плече свою довгу бороду і помчав вулицями,
На допомогу, волав він, на місто наступає ворог. Та жителі Смарагдового міста визнали за краще сховатися в будинках. Дін Гіор прибіг до брами, яку Фармант замкнув на міцні засуби. Захисники вирішили, що цього не досить, і почали видовбувати каміння і смарагди з бруківки, громадячи їх біля брами. Коли ворота вже до половини були закладені камінням, почулися гучні удари. «Відчиніть! Відчиніть!» – залунали вигуки. «Хто там?» – запитав Фармант. «Це я, непереможний Урфінджус, правитель блакитної країни Жуванів. Що вам треба?» «Я хочу, щоб Смарагдове місто підкорилося мені і визнало своїм повелителем». «Цього ніколи не буде», – хоробро відповів Дін Гіор. «Ми візьмемо ваше місто приступом». «Спробуйте», – відповів довгобродий солдат. Взявши кілька великих каменюк і смарагдів, Дін Гіор і Фармант піднялися на міський мур і причаїлись за одним із виступів. Погупавши у браму кулаками, ногами і навіть дубовими лобами, солдати відійшли до найближчого лісу і зрубали там довге сухе дерево. Вишукувавшись у два ряди під орудою червоновидих капралів і розмахнувшись колодою, ніби тараном, вони ударили по муру. Той затріщав. Цієї миті Дін Гіор кинув униз великий шмат кришталю. Він влучив у плече Урфінджуса і звалив його на землю. Другий камінь поцілив у голову генерала. На палісандровій голові утворилася ум'ятина, і від неї в усі боки побігли тріщини. Урфінджус підхопив і кинувся на втікача від муру, за ним по п'ятах біг палісандровий генерал. Цього виявилося досить. Побачивши, що полководці дають драла, доволо ми негайно повернули і побігли за ними. Наштовхуючись один на одного, збиваючи один одного з ніг, перескакуючи через повалених і кидаючи геть кийки та шаблі, мчали капрали рядові. Позаду з рівінням скакав наляканий топотун. Усіх їх супроводжував оглушливий регіт довгобородого солдата. Військо зупинилось далеко від мурів міста. Урфінджус розтирав плече й сердито лаяв генерала за боягузтво, а той виправдовувався тим, що його тяжко поранено, і обмацував розбиту палісандрову голову. «Ви ж бо теж відступили повелителю», – правив Лан Пірот. «Ну й довбня», – обурився Урфінджус. «Я вашу голову залатаю, відполірую, і вона буде, мов, новенька, а коли мені голову проб'ють, то це смерть». «А що таке смерть? Тьфу!» Урфін не став більше розмовляти з генералом. Справа закінчилася тим, що у цьому звинуватили солдатів, і на них посадили.
По-друге, Діна Гігора і Фараманта, єдиних захисників міських воріт, може здолати втома. Вороги скористаються цим і раптово оволодіють містом. Усе це збагнув Страшило своїм мудрим мозком і вжив належних заходів. Оскільки серед придворних і городян не знайшлося вірних йому людей, він сам переселився до будки Фараманта. Це принесло чималу користь першої ж ночі. Страшило відпустив стомлених Фараманта і Діна Гіора спочивати, а сам сів на стіні і дивився у поле своїми безсонними намальованими очима. І помітив, що в таборі Урфіна почалась підготовка до штурму міста. Не чуючи за муром ніякого руху, вороги почали непомітно скрадатися до воріт. Вони несли ломи, сокири, захоплені на найближчих фермах. Страшило розбуркав Діна Гіора і Фараманта. На голови нападників полетіло каміння, і армія Урфіна Джуса знову відступила. Обійнявши своїми пухкими руками вірних помічників, Страшило міркував голос. Якби я був на місці Урфіна Джуса, та наказав би своїм солдатам захищати голови від каміння дерев'яними щитами. Певен, вони так і зроблять. Прикриваючись щитами, вони можуть сміливо штурмувати браму. «Як же нам тоді бути, правителю?» – запитав Дін Гігор. «Ці дерев'яні люди повинні боятися того, що боюсь і я», – задумливо мовив Страшило. «А саме вогню». А тому слід заготувати чимало соломи і тримати на поготові сірники. Здогадка Страшила мудрого підтвердилася. Десь опівночі розпочався новий наступ. Солдати Урфіна Джуса підкрались до муру, тримаючи над головами половинки воріт, знятих на фермах. І тут на них полетіли оберемки палаючої соломи. Дерев'яні солдати вже раз потерпіли від води, бо не знали, що це таке. Про вогонь вони також не мали уявлення. Доки Урфін Джус їх майстрував, він дуже боявся пожежі і навіть не розпалював печі у своєму будинку. Тепер ця обережність обернулася проти нього. Палаюча солома падала на землю, на щити, якими прикривались дуболоми, а вони з цікавістю споглядали це небачене видовище. Язики вогню в нічній темряві здавалися їм дивовижними яскравими квітами, що виростали з надзвичайною швидкістю. Доболоми і гадки не мали захищатися від вогню. Навпаки, деякі з них простягали до полум'я руки і, не відчуваючи болю, з дурнуватим виглядом спостерігали, як горять у них на кінчиках пальців червоні квіти. Кілька дерев'яних людей вже палали, розповсюджуючи задушливий запах горілої фарби. Урфін Джус бачив, його армії загрожує щось жахливіше, ніж пригоди на річці. Але що було діяти? Води поряд не було. Вихід підказав Гуамоко. «Закидати землею!» – гукнув він розгубленому Урфіну. Першим до справи взявся Топотун. Збивши з ніг капрала, у котрого горіла голова, ведмідь став гребти землю могутніми лапами і засипати нею полум'я. Потім і самі дуболоми зрозуміли небезпеку і стали сахатися палаючої соломи. Армія відступила від брами міста з великими втратами. У кількох доболомів так обгоріли голови, що їх довелося замінити новими. В інших повипадали очі, обгоріли вуха, а багато хто втратив пальці. «Ех, доболоми, доболоми!» – зітхав завойовник.
усім вигожі, сильні, хоробрі, невтомні, аби ще розуму хоч трохи більше. Але чого немає, того немає. Урфінджу зрозумів, що Смарагдове місто можна взяти лише з мором. Зрозумів це і Страшило. Він зібрав військову раду, в якій брала участь і Кагикар. Були висловлені різні думки. Дінгіор і Фарамант запропонували ще раз звернутися до жителів міста і спробувати умовити їх, щоб вони теж стали на захист своєї свободи. Кагикар вважала, що з цього нічого не вийде, а що робити не знала. Страшило думав так напружено, що з голови в нього повилазили голки і шпильки, і вона стала схожа на їжака з металевими колючками. Він сказав, «Урфінджус привів з собою багато солдатів, але вони дерев'яні. Мій друг Дроворуб, правитель країни Могунів, один. Проте він залізний. Залізо не рубають деревом, а дерево рубають залізом. Отже, залізо міцніше за дерево, і якщо залізний Дроворуб вчасно прибуде нам на допомогу, він розіб'є дерев'яну армію Урфіна». Правильно погодилась ворона. Зважаючи на те, що лише Кагикар могла швидко і безпечно досягти повітрям жовтої країни, її відправили по допомогу. Вона полетіла швидко, пообіцявши ніде не затримуватись, щоб швидше повернутися з залізним Дроворубом. Зрада. Минув день, другий. Захисники пильно охороняли ворота, і Урфінджу став нервувати. І тоді йому спав на думку підступний план, про який не міг здогадатись навіть мудрий Страшило. Вночі, відійшовши від воріт, Урфін перекинув через мор свого улюбленця, зубатого дерев'яного клоуна, звелівши йому таке. «Щоб там не було, знайди серед городян зрадника, який відчинив би нам ворота. Пообіцяй йому в нагороду, що я поставлю його своїм головним розпорядником. Подарую купу золота, що...» Одне слово, обіцяй, що завгодно, а потім подивимось. Дерев'яний клоун, прилетівши через мур, вдало впав на квіткову клумбу. Вибравшись із неї, він ніби пацюк почав шастати темними вулицями. У першому будинку, куди він пробрався через прочинені двері, знайшов лише немічного дідугана і бабцю. Це йому не підходило, і він подався далі. З іншого будинку долинули уривки розмови через відчинене вікно. «Сором! Треба було на допомогу! Була б зброя!» Клоун зрозумів, що і це не його клієнти. Так він поминув чимало будинків, і нарешті з одного з них, більшого і багатшого, вийшли двоє чоловіків і зупинилися на ганку. Перший мовив: «Ти що, шановний Руфе Білане, і досі сердишся на Страшила?» Другий низенький гладкий чоловічок з червоним обличчям сердито відповів: «Як же я можу помиритися з цим солом'яним опудалом, що поза всякими правами заволоділо троном правителя нашого міста? Якби ж цей самозванець дав мені такий високий пост, який відповів би моєму розуму і заслугам? Так і цього ж не сталося. Я, Руф Білан, маю залишатися в нікчемному чині доглядача двірцевої умивальні. Ганьба!» Коли перший чоловік відкланявся і пішов,
Господар вже намірився зачинити двері, але в ту мить знизу пропищав якийсь голос. «Зачекай на, шановний Руфе Білане, маю до тебе розмову». Здивований товстун пустив клоуна в будинок. Той стрибнув на стіл і, озираючись, зашепотів господареві на вухо. «Я прибув від всемогутнього чарівника Урфіна Джуса. Про його мистецтво можеш зробити висновок, глянувши на мене. Бачиш, він оживив мене, дерев'яну ляльку, а цього не зуміли навіть сестри чаклунки Гінгема і Бастінда». «Чого тобі треба?» – пробалькотів приголомшений Руф Білан. «Ти повинен перейти на службу до мого повелителя. Він дасть тобі владу і багатство, і все, чого бажаєш». Руф Білан пообіцяв виконати будь-який наказ нового чарівника. Він перекинув клоуна назад через мур, і той доповів Урфіну, що завдання виконано. А вранці Руф Білан з'явився до Страшила і заявив, що хоче взяти участь в обороні міста. Цілий день Руф стояв на стіні, кидав каміння і навіть збив з ніг одного з ворожих солдатів. За відвагу і витримку Руф Білан отримав від Страшила похвалу. Пізно ввечері. Оголосив, що віднині смарагдовим містом правитиме всемогутній Урфін Джулс, котрому всі повинні беззаперечно підкорятися під страхом смертної кари. Страшило мудрий у цей час сидів у палацовій в'язниці. Йому не так було жаль утраченої влади, як мучила думка про те, що його друг залізний дроворуб, який мав прибути на допомогу, теж потрапить у полон. І не було ніякої можливості попередити його. Фарамант і Дін Гіор, які теж були ув'язнені в цьому ж підвалі, даремно втішали свого колишнього правителя. Залізний дроворуб потрапляє в полон. Наступного дня вулицями міста знову прийшов глашатай. Він оголосив, що хто з жителів Смарагдового міста побажає служити всемогутньому Урфіну Джусу, буде люб'язно прийняти ним і одержить посаду при дворі. Бажаючих виявилося небагато. Крім Руфа Білана, знайшлося лише кілька чоловік такого ж гатунку, найбільш неповажених у місті людей. Руф Білан одержав посаду головного державного розпорядника. Та коли він нагадав правителеві обіцянку щедро винагородити його золотом, Урфін Джус дуже здивувався. Очевидно, клоун щось наплутав, бо нічого такого йому не доручали говорити. Решта, хто перекинувся на бік Урфіна Джуса, теж одержали посади розпорядників і наглядачів. Але їх було замало, щоб створити пишний двір, про який мріяв Урфін Джус. Даремно він посилав посланців до колишніх придворних Страшила. Ті хоч і звикли стовбичити цілими днями у палаці, вести там пусті балачки і глузувати з нижчих станом, однак на запрошення Урфіна Джуса не відгукнулись.
Нових придворних усі зневажали. Та найбільше презирство і навіть ненависть заслужив Рову Білан, бо стало відомо про його зраду. Відтоді він відважувався ходити містом лише з охороною у супроводі двох дуболомів. Довелося виділити проводирів і іншим радникам. Від Руфа Білена правитель також дізнався, що Страшило послав у ворону до залізного дроворуба. Вирахувавши, коли має з'явитися дроворуб, на нього підготували засідку. Місце Фараманта у будці біля муру зайняв Руф Білан, який змінив на той час пишний придворний одяг на простий каптан. Під аркою причаївся взвод дерев'яних солдатів на чолі з капралом Арумом. З вірьовками в руках вони чекали на дроворуба. Кагикар долетіла до країни мигунів без усяких перешкод. Вона знайшла правителя на дорозі з великим ковальським молотом у руках. Кілька місяців тому, коли мигуни запрошували двороба правити їхньою країною, вони казали, «Такий правитель, як ви, був би для нас дуже вигідним. Ви не їсте, не п'єте, отже не обтяжуватиме нас витратами». Мигуни одержали більше, ніж сподівалися. Залізний дроворуб не тільки не збирав податки зі своїх підлеглих, а навпаки, сам працював на них. Нудьгуючи безеллі Страшила і сміливого лева, і не звикли ледарювати, дроворуб зранку йшов у поле, дробив там молотом велике каміння і вимощував ним дороги. Мигунам це було тільки на користь. Їхні поля очищалися від каміння, і в усі кінці країни пролягали добротні шляхи. Дізнавшись від Кагикар, що Страшило загрожує небезпека, залізний дроворуб не гаяв ні хвилини. Він шпурнув молота, збігав до палацу по сокиру і вирушив у дорогу. Ворона вмостилася у нього на плечі і докладно розповідала про сумні події у Смарагдовому місті. Мигуни витирали очі і сумно ними кліпали, проводжаючи свого улюбленого правителя. Залізний дроворуб швидко прибув до Смарагдового міста. Навколо все було спокійно. Табір Урфіна Джуса зник, ворота, як завжди, замкнені. Дроворуб постукав у хвіртку. У маленькому віконці з'явилося бурякове обличчя Руфа Білана. «А де Фарамонт?» – здивувався дроворуб. «Він хворий. Я його заступаю. Що у вас тут сталося?» «Та нічого особливого. На місто були, напали вороги, але ми завдали їм доброго часу». «Як Страшило? Бадьорий, веселий, чекає зустрічі з вами, вельми шановний пане дроворубе. Прошу вас, заходьте». Руф Білан прочинив хвіртку, і тільки на залізний дроворуб ступив у темряву арки, як із його рук висмикнули сокиру, а тулуб миттю обплутали мотуззям. Після недовгої, але жорстокої боротьби залізного дроворуба звалили на землю і зв'язали. Кагикар з пронизливим вигуком «Зрада!» встигнула вислизнути з рук дуболомів і злетіла на мур. Вона бачила, як обезброєного дроворуба зі скрученими назад руками повели до палацу. Городяни дивилися на нього з жалем і співчуттям крізь причинені вікна. Ворона здалеку спостерігала за цією сумною процесією. Вона вмостилась на карнизі палацу біля прочиненого вікна тронної зали,
звідси їй було видно і чути все, що там відбувалося. Урфінджус у розкішній мантії сидів на троні, прикрашеному смарагдами. Його похмурі очі під зрощеними бровами переможно сяяли. Малочисельна купка придворних тіснилася біля трону. Здовж стін зали, наче статуї, вишикувались жовті й зелені дерев'яні солдати. Вели залізного дроворуба. Він ішов спокійно, і візерунчастий паркет задвихтів під його важкими кроками. Позаду двоє солдатів тягли здоровенну сяючу сокиру. Урфінджус здригнувся від думки про те, що міг би зробити з його армією цей велет, якби його не схопили підступом. Залізний дроворуб безстрашно зустрів допитливий погляд диктатора. Той зробив знак Руфу Білану, і зрадник підтюпцем вибіг із зали. За кілька хвилин увели Страшила. Залізний дроворуб поглянув на його потертий одяг, з якого стирчали жмутки соломи, на безсило опущені руки. Йому стало невимовно жаль друга, недавнього правителя Смарагдового міста, що пишався отриманим від Гудвіна чудовим мозком. З очей залізного дроворуба потекли сльози. «Обережніше, при тобі ж немає маслянки!» – злякано закричав Страшило. «Ти заіржавієш!» «Даруй, друже!» – сказав залізний дроворуб. «Я потрапив у підступні сильці і не зміг виручити тебе!» «Ні, це ти мені даруєш, що я так необдумано послав по тебе!» – заперечив Страшило. «Годі!» Грубо урвав їх Урфінджус. «Зараз йдеться не про те, хто перед ким завинив, а про вашу долю. Чи згодні ви служити мені? Я призначу вас на високі пости, зроблю своїми намісниками, і ви, як і раніше, будете правити країнами, але під моєю рукою». Страшили залізний дроворуб, перезирнулися і одноголосно відповіли: «Ні, ви ще не оговтались від своєї поразки і не тямите, що говорите», – злісно кинув Урфінджус. «Подумайте про те, що я можу вас знищити, і знову дасте мені відповідь». «Ні», – повторили дроворубі Страшило. «Я дам вам можливість прийти до тями і поміркувати над своїм новим становищем. Завтра цей же час ви маєте знову з'явитися до мене. Гей, варто, відведіть їх за грати». Солдати на чолі з червоно-пиким капралом повели полонених, а Кагикар полетіла підкріпитися на своє пшеничне поле. Та ба, це поле їй більше не належало. Ворона побачила, що два десятки чоловіків і жінок вже збирають там урожай під наглядом фіолетових солдат. Сердита Кагикар полетіла до лісу і там якось погамувала голод. Наступного ранку вона вже читувала на карнизі палацу, очікуючи, коли полонених приведуть до тронної зали. Залізний дроворуб і Страшило знову відповіли Урфінджусу рішуче.